В Україні потрібно відмінити реєстр військовозобов'язаних. Це перше. Юридичні терміни військовозобов'язані. Далі. Приписку до призовних дільниць, яких не існує. Розпустити ТЦК та СП. Минулі військомати. Відмінити призов. У армію, списки військовозобов'язаних, а також вимоги щодо довідки від ТЦК та СП при прийомі у УВИШ чи на роботу, або при одруженні. В цілому це все потрібно скасувати. А також потрібно скасувати заборону виїзду чоловіків за кордон в цілому. Така моя юридична і наукова думка, яка не співпадає з думкою більшості при владі. Нинішня влада – це корумпований совок, яка заганяє Україну у сталінські часи, яка закриває населення в котлах, в областях і не пускає за кордон, хто хоче виїхати в цілому. Хто каже, що не буде кому воювати? Моя відповідь проста. Хай Офіс Президента, Верховна Рада, судді та прокурори, разом усі взяті, силовики, які зараз є, і воюють, а не сидять по кабінетах, як ті тилові щури. Саме вони тилові щури, які гонять вас на забій. В цілому. Вони повинні бути на передовій. Саме вони, а не ми. Ну, ви зрозуміли. Тому немає жодних реформ в армії і у війську. Тому ЗСУ – це не армія друга у світі та не перша у світі. Чому? Тому що надана їй допомога міжнародна не означає, що вона стала першою армією у світі. Тому що можна технологічно за чужий рахунок хорохоритись, але мізками залишитися у совку. Саме у совку. І залишилося ЗСУ, де є катування, знущання над новобранцями, де є моральне, психологічне та фізичне насильство і вбивство новобранців. Та розстріли солдат на передовій від командирів. Я вже не кажу про мародерства та інші види злочинів, про які вам не розкажуть військові прокурори, які зараз їх досі розслідують. На жаль, на превеликий жаль, Збройні Сили України не відповідають стандартам НАТО. Дуже багато потрібно ще потратити часу, щоб ЗСУ, не утворена законом, яке не утворено, стала професійною армією. Але, на жаль, вони не можуть стати професійною армією, бо менталітет від батьків передався такий самий, ще з радянських часів. Їх навчання за кордоном їх не змінило ніяк у мізках. Взагалі ніяк. Коли я розмовляв з полтавським ТЦК та СП, заступником начальника в цілому, і сказав, що замість ЗСУ потрібна армія українських націоналістів на добровільній основі, з добровольців. Що вони мені сказали? Що вони будуть, як ті криси, бігти за кордон. Самі перші. Бо вони бояться, що націоналісти їх повісять по фонарним стовбам. Це був заступник начальника обласного ТЦК та СП мені, полтавського, так відповів, що він боїться правих, бо вони спитають з нього за все. От і все. Ті щури ТЦК та СП бояться нас, правих, тому що ми можемо спитати в цілому. Моя мирна ініціатива створення нової армії не була підтримана українським урядом. Чому так відбулося?
Тому що вони не зацікавлені в трансформації, реорганізації Збройних сил на націоналістичну армію. Тому що тоді прийдеться відповідати їм в цілому за все. Тому вони і бояться створення націоналістичної армії відповідно до закону. Бояться. Якось так. Українські націоналісти не бажають і не приймають участі у Збройних силах. Ми будемо лише у своїй армії. Націоналістичній, а не якійсь совковій під назву ЗСУ. Підписуйся, поширюй відео в тренди Ютубу. Доб'ємо до 6000. Якщо вам потрібна юридична порада чи відповідь на ваше запитання, звертайтеся, консультація 300 гривень. Консультація з юридичного права, ну в цілому з кримінального, і процесу по кримінальним справам від 100 до 300 доларів США. Звертайтеся, буде цікаво.